пити і не п'яніти – мрія багатьох, особливо напередодні свят. І дехто цю мрію намагається втілити за допомогою народних методів. Ми зібрали найрозповсюдженіші з них і розкажемо, чи справді вони працюють. Спосіб перший – добре поїсти. Не пий на голодний шлунок – ці слова супроводжують будь-яке застілля. Та чи справді їжа може врятувати від сп'яніння? Конечно же, безусловно, если употребить, съесть много жира, и среда слизистая будет жирная, то, конечно же, алкоголь сразу так быстро не всосется, поскольку он будет уже какой-то иметь барьер со слизистой. Но когда алкоголь попадет в кишечный, в желудочно-кишечный тракт, в кишечник, то постепенно все равно он всосется. Спосіб другий – чарівна пігулка. Фармпром не спить і пропонує різні диво-пігулки. Як запевняють виробники, якщо випити такі перед п'янкою, то будеш тверезіший, ніж скельце. Звучить надто добре, щоб бути правдою. А як воно насправді? Существують препарати, які можуть допомагати неким образом уменьшити воздействие алкоголя на організм. Но эффективность их не столь велика, насколько она оценивается людьми. Сорбенты не способны всосать весь алкоголь, который будет приходить. Да? Рассчитывать на то, что к празднику человек выпьет две таблеточки активированного угля, и при этом он не будет пьянеть, это неправда. Спосіб третій – олія або яйце. Якщо перед гучним застіллям випити сире яйце або рослинну олію, кажуть, можна зекономити багато тверезого часу. Начебто ці продукти огортають стінки шлунку та заважають алкоголю всмоктуватися. Какой-то ефект начальной стадии он, конечно же, оказывает. То есть он, обволакивая слизистую, да, то есть предотвращает быстрое моментальное всасывание в слизистую, в желудке, в ротовой полости. Но все равно потом всосется. Спосіб четвертий – хильнути за декілька годин до. Логіка така. Якщо випити трохи раніше, ніж плануються масштабні вливання, організм підготується і виробить так званий імунітет. Существуют ферменты в нашем организме, которые способны расщеплять алкоголь и которые его расщепляют. Этот фермент называется алкоголь-дегидрогеназа. Но здесь главное не совершить глупость, потому что далеко не у всех организм такой вот активный, крепкий, да, и он там за пару часов все это растворит. Да, если человек, иногда люди не совсем будут соблюдать какую-то временную норму, да, и примут и не 20 грамм алкоголя, а примут 100 грамм алкоголя, да, не за пару часов, а за час до еды, и усугубят тем самым ситуацию. Спосіб п'ятий – цитрусові. Новий рік – це багато мандаринів. Вони багаті на вітамін С, який, як багато хто вважає, може знешкодити алкоголь та зробити вас найвитривалішим на вечірці. Цитрусове не спасуть. Якщо б це було так, то вже б множество людей ходили бы куда-то и закусывали одними апельсинами. К сожалению, нет. Стимулировать организм к выведению жидкости он будет, а расщеплять сам алкоголь напрямую, конечно же, витамин С, к сожалению, не расщепляет. Спосіб шостий – вода. Ще одна народна мудрість говорить, що чиста вода здатна, якщо не запобігти сп'янінню, то хоча б зменшити його. Однак… Вода дозволяє уменьшити концентрацию алкоголя в крови. Ведь алкогольное опьянение – это не что иное, как повышение концентрации алкоголя в крови. И если человек будет при этом пить обильное количество жидкости, то, конечно же, концентрация этого алкоголя будет меньше. Отже, ситий шлунок, олія чи яйце перед застіллям, спеціальні пігулки лише зовсім трошки відтягнуть момент сп'яніння. 20 грамів алкоголю за пару годин до великої п'янки трошки пом'якшить наслідки. А от проста чиста вода полегшить стан, якщо ви все ж таки не розрахували і хильнули зайвого.